на всю землю вийшло вістування їх і до кінців вселенної глаголи їх. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, високопреподобний отче ігумене, всесвітліші, всечесні отці, достойні сестри і брати в монашестві, дорога наша Свято-Димитріївська громадо тут у Харкові, улюблена Богом, дорогі в Христі, брати і сестри, які зараз в різних куточках України і цілої земної кулі моляться з нами при помочі цієї живої трансляції. Дорога молоде, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує особливе, урочисте, велике свято. Свято первоверховних апостолів Петра і Павла. Це свято можна назвати святом церковної єдності, святом сопричастя, тої єдності, яка є ознакою видимої дії у церкві невидимо присутнього Духа Святого. Свято єдності у різноманітності. Свято подолання людських розбіжностей. Свято ісповіді єдиного Бога у трьох особах – Отця і Сина і Святого Духа. Свято єдності церкви, яке нічого іншим, ніж відображенням, проекцією на людську спільноту нерозривної єдності трьох осіб Пресвятої Троїці. Отож, давайте пригляньмося разом до тих двох первоверховних апостолів, пам'ять яких Христова Церква встановила і поручила святкувати разом в один день. Ми побачимо, що це є дві різних людини, дві протилежності. Саме для того, щоб побачити єдність між тими двома протилежними за своєю вдачею, покликанням, рисами апостолів, Христова Церква нам дарує це свято первоверховних. Ми знаємо, що апостол Петро був особисто покликаним до служіння під час земної місії Ісуса Христа. Ми чули у сьогоднішньому Євангелії, як апостол Петро був начебто речником усієї громади апостолів. Він був першим серед них. Саме тому, коли Христос питає своїх учнів, за кого ви мене маєте, за кого мають мене люди, від імені усіх апостолів відповідає саме Петро. І каже, тих є Христос, Син Бога живого. І тоді, бачачи цю віру Петра, Христос йому каже, ти, Петро, скеля. На цій скелі я збудую мою церкву, і ворота адові її не переможуть. Цей Петро, ця скеля, був покликаний як невчений рибалка. Рибалка із Галилеї, який, можливо, не мав високої освіти, не знав тонкощів тогочасної юдейсько-римської політики, але він став скелею, на якій Христос забажав збудувати свою церкву. Можливо, тоді, на березі Галилейського моря, відповідаючи і сповідуючи оцю тверду, непохитну віру Петра, він не знав, що ця віра заведе його далеко поза межі лише цього Галилейського узбережжя. Він, мабуть, не знав, що завершить своє життя у Римі,
мученичою смертю. Що його пошле Господь до обрізаних, тобто до спадкоємців Мойсеєвого закону по всій Римській імперії проголошувати про прихід в людському тілі Бога поміж людей. А апостол Павло цілковита протилежність. Він не знав Христа під час земної місії і проповіді нашого учителя. Більше того, він був гонителем християн. Ми пригадуємо, як він один із найбільш ревніших переслідувачів Церкви Христової взяв окремий дозвіл від первосвящеників, щоби шукати і жорстоко карати, кинути у в'язниці усіх, хто визнає Ісуса за Сина Божого, за ту віру, яку Петро проповідував. І там, в дорозі до Дамаску, Христос його скидає з коня і каже до нього: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш?» Мабуть, той Савло перелякався до смерті, тому що у своїй уяві він переслідував звичайних людей, не Бога. Як то так, що Бог, воплочений Спаситель, себе утотожнює з кожним переслідуваним? То це, виявляється, до темниці кидав Савло не тільки людину, але й самого Христа присутнього в образі, в особі свого учня. І тоді Савло стає Павлом, якого знає церква як учителя народів. Ми знаємо, Павло був, можливо, один з найбільш освіченіших людей ізраїльського народу. Петро народився в Галилеї, а Павло був юдеєм з діаспори, як би ми сьогодні сказали. Петро був безправним в Римській імперії, а Павло – римським громадянином, якого міг судити лише імператор. Петро йде проповідувати до юдеїв у діаспорі, а Павло йде проповідувати до інших народів, щоб і для них відкрити істину Христову і їм усім дарувати надію на спасення. Але я хочу сьогодні звернути особливу вашу увагу на один рядок із послання того самого апостола Павла до Галатів, де він описує одну подію, на яку ми, християни, третього тисячоліття сьогодні часом дуже мало звертаємо уваги. Павло, який отримав покликання не від людини, але від воскреслого Христа, був поведений Духом Святим у Єрусалим на так званий перший в історії церкви апостольський собор. Там він зустрівся з іншими апостолами і об'явив їм, що Господь воскреслий послав його нести Євангеліє до необрізаних. Бо і іншим народам, не тільки юдеям, Господь дарує бути спадкоємцями обітниць Авраама, Ісаака і Якова і через хрещення ставати Божими дітьми. І тоді апостольський собор, вислухавши апостола Павла, завершується одним жестом. Про нього сам Павло пише так: «І тоді Яків, Кифа, тобто Петро і Йоанн, подали мені правицю сопричастя». То означає, вони навзаєм подали собі руки.
Видимий знак оцього невидимого сопричастя єдності Христової Церкви. Цей жест означав, що і Петро, і Павло проповідують одне і те саме Євангеліє. Вони навчають людей про одного і того самого Бога Отця. Вони є учнями, апостолами одного і того самого розп'ятого, померлого і воскреслого Ісуса Христа, нашого Спасителя. Більше того, вони носять у собі одного і того самого Духа Святого. І ця правиця сопричастя, ті обійми між апостолами, сьогодні намальовані на іконі цього празника. Ці обійми, які показують, як сам Бог обіймає людину, як єдність Христової Церкви малює у спільноті людей видимий образ єдності осіб Пресвятої Троїці. Тому таким важливим є це свято, такою життєдайною для нас. Сьогодні є Боже Слово про єдність між Христовими учнями. Дорогі в Христі, брати і сестри, те, що ми чуємо в Божественному Євангелії, те, що ми святкуємо сьогодні, стає особливо видимим і зрозумілим саме тут, у тій Свято-Димитрівській парафії, тут у Харкові. Ми сьогодні бачимо десницю сопричастя, обійми єдності між наслідниками апостолів, христовими єпископами. Ми сьогодні бачимо тут, у вашому храмі, довкола престолу, об'єднаний схід і захід. Між нами є владика Павло, який представляє церкву латинського обряду. Сьогодні ми відкриваємо обійми. Ми, брати-єпископи Київської церкви, нашому співбратові у єпископстві владиці Ігореві. Сьогодні, коли християнський світ знову роз'єднюється, коли патріархи розривають між собою сопричастя, а ми з вами його будуємо. Коли на нашій українській землі сьогодні дехто хоче поширити єресь руського міра, щоб вкотре роз'єднати українців, ми, діти, спадкоємці древньої Київської церкви, живемо повноту церковного сопричастя силою і благодаттю Святого Духа. Для мене це є особливе свято, тому що сьогодні вперше я можу звершувати божественну літургію у цьому святому храмі. Ми вперше разом сьогодні можемо приступати до трапези Господньої, разом причащатися одного і того самого тіла Христового, споживати ту саму чашу Його крові, яку Він сам у тій божественній літургії тут нам буде благословляти. Єднаються протилежності, єднається різноманітність, але і сповідується, святкується єдність і соборність Христової Церкви. І тому ми можемо сказати, ми не тільки віруємо і сповідуємо, але і живемо те, що кажемо у нашому символі віри. Вірую в єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Це свято нам особливо сьогодні подарував високопресвященний владика Ігор. Сьогодні ми з'їхалися сюди, щоб разом подякувати Господу Богу за ювілей 30-ліття архіпастирського служіння владики Ігоря.
Ви знаєте, в нього є щось від Павла. Хоча ми були покликані в різних куточках, навіть в різних конфесіях, на жаль, поділеного нині київського християнства, але до цього моменту, до цієї десниці супричастя, все ж таки Господь Бог нас привів. Він сьогодні є один з найбільш вчених єпископів у нашій церкві. Доцент, професор Харківського національного університету. Упродовж 30 років учив своїх учнів, своїх дітей не тільки української мови в російськомовному середовищі, але він вчив людей шукати дорогу до єднання між собою. Ми знаємо, Владико, що тих 30 років це був хресний шлях. Як непросто, як тернисто стелилася ваша дорога архієрейського служіння. Як бракувало вам, як архієреєві, отого пережиття церковного сопричастя, бо ви особисто пережили роки церковного еклезіального відкинення і ізоляції. Але сьогодні у це свято первоверховних апостолів Петра і Павла я можу подати вам правицю супричастя в ім'я наслідника апостола Петра, святішого отця папи Франциска. Ми сьогодні можемо разом святкувати цей ваш особливий ювілей архієрейського служіння. Але наша молитва сьогодні є за український народ, за нашу батьківщину, за тих синів і дочок України, які стікають кров'ю там на передовій, буквально кілька десятків кілометрів від Харкова, іде лінія фронту. Ми сьогодні молимося: Боже, нам єдність подай, бо в єдності є сила народу. Сьогодні увесь світ дивується стійкості і незламності українського духа. Але ми знаємо, що стійкість і незламність має свій секрет. А цей секрет – це є секрет єднання людини з Богом і українців між собою. Ми навчилися нових навіть правил географії України і української мови, Владико Ігоре. Ми вже кажемо, немає Західної України, Східної України. Україна є одна, яка має свій захід і схід, північ і південь. А серцем єдності нашого народу завжди була, є і буде єдність Христової Церкви. І ми просимо сьогодні, верховні апостоли Петре і Павле, там на небесах моліться за нас. Завітайте ви сьогодні на наше свято. Покріпіть нас силою вашої десниці сопричастя. Навчіть нас бути справжніми християнами в нелюдських обставинах. Навчіть нас вірити в те, що є єдиний Господь, є одна віра і одне хрещення. Амінь. Слава Ісусу Христу!